Наша задача – забрати людину у тих, хто евакуює безпосередньо з позиції, стабілізувати. Я взял с той стороны. Это все с головы набежало? Не вижу. Да, я тоже не вижу. І довести до стабілізаційного пункту, там, де є вже більше обладнання, лікарі чергують. Зараз найбільше поранень – це саме вибухові травми, а кубаро травми. Можу порадити всім, і цивільним, і військовим, займатися, якщо не на курсах там якоїсь первинної медичної підготовки, то хоча б продивлятися відео, що у людини всередині. Тобто таке розуміння має скластись в голові, що є людина, в ній кров. Кров треба зупинити, якщо вона витікає неприроднім шляхом. Туди ближче. Як це професору? Висувайте другу машину. Котик, зараз буде немножечко больно. Вогнепальна уламкова, права нога в районі коліна з переломом і магістралкою, походу, точно не знаю. Ви так спокійно ставитесь до всього в цій роботі? Я стараюсь так спокійно ставитись до всього в житті, а не в роботі. Емоції в роботі, коли ти відповідаєш за життя, заважають. Немає жодної, якщо це не дуже пафосно прозвучить, честі. Стріляють, по медичкам стріляють. Перші цілі – це кулемети і медики. Тому машини пофарбовані, хрестики зафарбовані. Є ми, є п***ри. Все, світ розділився. Причому без всіляких, там, не все так однозначно. Чітко ми, чітко вони. Якщо ти хочеш, щоб щось було зроблено, то треба для цього щось робити. Якщо я хочу, щоб к***и здохли, то треба щось робити. Нехай я там не стріляю з автомата по к***ам, але я роблю свою роботу тут, на своєму місці. Поздихали, не поздихали. Якщо вони там будуть у себе на болотах сидіти і вить, як та собака Баскервілів, то хай собі сидять і виють. Але у себе. Не у нас. Ті, що прийшли до нас, або на болота, або в землю.